Якщо чесно, це був найтяжкіший рік в моєму житті, адже ніхто не міг уявити, що почнеться війна. Мені дуже страшно, коли лунають повітряні тривоги. Мій молодший брат дуже лякається і починає плакати, коли лунають вибухи. Мені, мабуть, було б легше перенести усі ці важкі моменти, якщо б я ходив до школи. Але, на жаль, в цьому навчальному році такої змоги я не мав. Дуже не вистачало спілкування з однолітками. Найскладнішим в цьому році усвідомлювати, що коли ми знаходимося в школі, ми не в безпеці. Звикнути до цього, мабуть, неможливо. Ми просто намагаємося побудувати якісь плани щодо нашого майбутнього, що ми будемо робити, де ми будемо навчатися. Хочеться просто звичайного життя, нормально, як у інших дітей.